Вітаю вас, дорогі друзі! Ласкаво просимо до мого каналу. Мене звуть Оксана. Кілька тижнів тому я обіцяла зробити відео, в якому я почитаю ваші позитивні коментарі. І ось цей день настав. У сьогоднішньому відео я пройдуся по коментарях та відповім на них. Не знаю, буде це цікаво чи ні, але коментарі, які були написані російською мовою, я переклала на українську і відповідатиму теж українською мовою. Мені, до речі, це цікаво. Сподіваюся, що вам, моїм глядачам, теж сподобається такий формат. Можливо, хтось побачить, як можна було якісь фрази перекласти краще. Якщо хочете, виправте мене. Одночасно з цим я зняла ще одне відео, де я намалювала квіточки олівцями Derwent Inktense. Це буде відеорядом сьогодні. Я не планую коментувати художню роботу, але не виключаю, що в відео може бути щось цікаве. І я не втримаюся і вставлю якийсь коментар. Що ж, почнемо. Перший коментар, з якого я починаю, надійшов від Тамари Новікової. Оксана, дуже подобаються ваші відео. Дякую вам. Мені 73 роки, але я з радістю вчуся. Сирени виють, а я рятуюсь, малюючи акварелью. Особливо ціню ваші коментарі. Я дуже трепетно ставлюся до коментарів від людей, які знаходяться в таких умовах. Ви собі таке уявляєте? Виють сирени. Для українців це реальність. Я вдячна вам, що незважаючи на все це, ви знаходите можливість дивитися мої відео та залишати свої коментарі. Також мені дуже сподобався ваш оптимізм. Ви написали, що з радістю навчаєтесь. Поки ми чогось прагнемо, поки ми зростаємо, ми живемо. Всього вам найкращого, удачі та мирного неба. Наступний коментар від Юлії. Дякую за прекрасне відео з трояндами і цінними поясненнями. Ваша українська все більш плавна і вільна. Коли дивлюсь відео, то здається, що ви абсолютно правильно зробили, перейшовши на українську. По-перше, ви, мабуть, взагалі перша і єдина, хто робить настільки якісний україномовний контент з акварелі. А по-друге, українська на диво пасує до малювання акварелью. Така ж плавна, глибока, з перетікаючими інтонаціями. Мені з класиків української літератури найбільше подобається Леся Українка. Саме читаючи її, спадає на думку про солов'їну мову. Вона досконально володіла словом. Її плавність найкраще передається в піснях. Це був неповний коментар, уривок. Юлія, мені було дуже приємно читати ваші слова. Зараз мої відео на такому етапі, що основне працювання йде на розповідь. Витвори мистецтва зараз на другому плані. Але це тому, що я не відчуваю складності з тим, щоб щось намалювати олівцем або акварелью. А ось як про це розповісти українською мовою, мені доводиться продумувати і записувати. І тому дуже приємно, коли хтось помічає покращення. Ви вже третя людина, яка пише мені про Лесю Українку. Також, Юлія, я пам'ятаю про ваше прохання показати, як малювати акварелью волосся. Якось я і до цього дійду. Наступний коментар від Єлени М. І цей коментар був написаний російською мовою. Я буду читати цей коментар у перекладу. Мені чоловік подарував узимку на день народження акварель цього бренду. І я в захваті від неї. Дякуємо вам за огляд акварельних олівців. Я шукала в інтернеті, як вимовляється ваше ім'я українською. Знайшла два варіанти. Вибрала Олена. Олено, вам дуже пощастило, що ваш чоловік підтримує ваш потяг до мистецтва. Дякую вам за такий позитивний коментар.
Всього вам найкращого. Наступний коментар написала Тамара Том. Цікаве відео. Гарні кольори. Дякую за турботу про людей. Частину відео дивилася під звуки сирени. Такий зараз час. Але віримо в нашу перемогу та в подальше мирне життя. Я не можу навіть виразити, як приємно було читати цей коментар. Дякую вам, Тамара. Люди ховаються в підвалі, люди чують вибухи. В їх житті присутня щоденна загроза. Але вони залишаються на моєму каналі. Вони дивляться мої відео і також малюють зі мною. Я знаю це тому, що я отримую такі повідомлення. Ви надихаєте мене вести цей канал. Я хочу, щоб всі глядачі знали, що коли ви залишаєте свої позитивні коментарі, ви підтримуєте не тільки мене, ви також підтримуєте тих людей, які живуть всередині цієї війни. І я вдячна вам за це. І цими словами я переходжу на наступний коментар. Його написав Владислав. Дякую, Оксаночка. Купили акварельні олівці цього бренду. 36 кольорів. Дуже подобається. Дякую вам і всього доброго. Дякую вам, Владислав. Ви завжди залишаєте такі великолітерні коментарі, які дуже легко читати, і ви завжди такий позитивний. Серія Inktense і акварельні олівці – це трохи різні речі. У мене є акварельні олівці цього бренду, щоправда всього 12 кольорів. Я теж хочу їх включити до якогось наступного відео. Ще раз дякую за коментар і всього найкращого. Наступний коментар від Танат. Є такі олівці, колись урвала по знижці 36 кольорів. Частину з них загубила дочка, брала в садок, тому що вони яскравіші за звичайні олівці. Зараз шкода їх. Так от, не розумію, куди і як їх застосовувати. Кілька разів малювала акварельними, зрозуміла зручність швидкості, точності накладання кольору і можна малювати без води. Достатньо пензлика з резервуаром. Дякую за ваш коментар. У мене теж була подібна історія з олівцями. Я придбала звичайні олівці цієї фірми для моєї дочки. Вони м'які і дитині легко ними користуватися. Вона їх брала до початкової школи, але Inktense мені сподобався найбільше, і я придбала набір з 12 кольорів. Мені не здається, що акварельними олівцями швидше і легше робити акварельні роботи. Мені найбільше подобається традиційна акварель та якісні пензлики. Наступний коментар залишила пана Гросман. Дякую за відео, який же гарний Apple Green. І це справжній так. Apple Green – це цікавий та яскравий колір, який подобається багатьом людям. Ще хочу вам сказати, що пана Гросман має рукодільний канал у YouTube. Якщо вам цікаво, ви можете зайти на її канал і подивитися її відео. Наступний коментар написала Людмила Кожевникова. Які рухи у вас відточені? Дякую за огляд. Дуже корисне відео. Людмило, ваш коментар дуже важливий для мене. Коли я працювала над текстом для цього відео, я часто запитувала себе, чи це комусь буде цікаво і потрібне. Також дякую вам за комплімент про відточені рухи. Зараз наступний коментар, його залишила Світлана Ященко. Дякую, було цікаво. А ви користувались акварельним папером цього виробника? Ні, Світлана. Я ніколи не використовувала папір від Derwent. Також я не знайома з їх акварелью. Чомусь на американський ринок зайшли тільки кольорові олівці та акварельні олівці та Inktense. Я розумію, що зараз це не проблема, все можна придбати в інтернеті.
Але якось не спало на думку. Зараз next коментар. Його написав Алекс Прошіцький. Дякую, Оксана. Я теж користуюся цими олівцями. Мені здається, що найзручніший спосіб їх використання – це підфарбування для пастелі або акварелі, тому що вони не розчиняються після висихання і наступні шари не переміщуються. Дякую за ваш коментар, Алексе. Про пастель це дуже цікаво. Здається, що ви праві. Олівці Inktense були зроблені для акварельної гризалі. Наступний коментар. Його написала Ольга Єрофеєва. Дуже дякую вам за це відео. Не розумію, як ними малювати. І також тут 3 подобайки на цей коментар. Це означає, що є люди, які не знають, як їми малювати. І хочу сказати, що я поки що теж вчуся, як ними користуватися. Разом якось розберемося. Наступний коментар від моєї тезки. Оксана Помазановська пише. Дякую, Оксаночко. Було цікаво. Сподіваюсь, що у вас заплановано відео про роботу з цими олівцями. І ще не знала про фуксію. У кожному вашому відео пізнаю щось новеньке для себе. Дякую за турботу і завжди повертаюсь на ваш канал. Оксано, дякую, що ви написали за фуксію. Я майже вирізала цю інформацію. Думала, що це зайве і нікому не цікаво. Я пам'ятаю вас за вашими коментарями ще у довоєнний час. І мені дуже приємно, що ви тут, що ви дивитеся мій канал і залишаєте свої чудові коментарі. Хай вам щастить. Наступний коментар від Angry Bird. Десь 10 років по тому гра з такою назвою була дуже популярна. Я не знаю, чи вона ще існує. Тепер коментар. Дякую, Оксано. Я маю набір таких олівців. Буде цікаво подивитися, як ви їх використовуєте. Особливо разом зі звичними матеріалами, як акварель. Дякую за ваш коментар. Мені також цікаво, як я буду їх використовувати. І навіть більше, наскільки мене вистачить. Як ви бачите, це виглядає гарно, але дуже багато роботи. Відео не прискорене, і за 20 хвилин можна було б закінчити цю роботу, якщо б це була б звичайна акварель. Я зараз маю 3 думки про наступне відео. Одна – це намалювати мого песика, друга – це орхідеї, і третя – з якимись іншими квітками. Вважаю, що їх краще малювати у техніці гризаль з традиційним нашаруванням акварелю. Наступний коментар написала Єлена М. Дякую. Кілька каналів із перечислених вами теж дивлюся. Ще подобаються 2 канали. Один російською, а інший англійською. Аквареліста Михаїла Соловйова. Подобається його гумор та цікава подача матеріалу. Цікаво було б дізнатися вашу думку. Єлена, дякую вам за ваш коментар. Я знаю, хто такий Михайло Соловйов. Я також бачила обидва ці канали. Мені шкода, що я не маю часу дивитися багато відео в Ютубі. Я більше слухаю, ніж дивлюсь. Він гарний художник, і нам всім є чому у нього навчитися. Хочу вам сказати, що для себе я вигадала шкалу, яка допомагає мені розпізнати, у кого і чого я бажаю вчитися. У цій шкалі себе я поставила на 0. Це не означає, що я думаю, що я нічого не вмію. Те, що я знаю і вмію, це початок на мій шкалі. Є багато гарних художників, яких я маю на негативній шкалі, але це не означає, що вони погані маляри. Вони просто роблять не те, чого я хочу вчитися. На моїй шкалі Альваро Кастаньєт і його друг Джозеф Збукович на найвищому 10-му місці –
Це те, до чого я прагну. Між нулем та 10 є багато інших художників, у яких я хочу навчитися якомусь елементу чи якійсь особливій техніці. І це ті художники, за творчістю яких я спостерігаю і витрачаю час, щоб подивитися, що вони роблять. Наступний коментар від людини, чиє ім'я я не можу прочитати, там якісь іерогліфи. Я почну читати цей коментар. Я тішуся, коли різні блогери підтримують Україну чи розповідають, що вони самі з України. За цей час я дізналася, що багато з тих, на кого я підписана, українці. Мені завжди була близька ця країна. Я почала вивчати українську мову ще близько року тому. Коли розпочалася війна, я закинула її, бо взагалі нічим не могла займатися. Я відчувала нескінченно невимовний жах. Звичайно, це не зрівняється з переживаннями українців та тих, у кого рідні люди в Україні. Але я зрозуміла, що більше не можу перебувати у Росії, і поїхала. Найжахливіше, що моя бабуся підтримує війну. Вона наполовину українка, і у моїй голові не вкладається, як це можливо. Нестерпно бачити, що є люди, які реально підтримують смерть та розруху. Це триває кожен день, нескінченно довго. Я не знаю, як я житиму далі в цьому світі, навіть коли це закінчиться. Думаю, як це переварити. Мій канал здебільшого про акварель і малювання, але почуття вкрапляються в кожне відео, особливо після 24 лютого цього року. Я думаю, що ми всі стали блогерами. І ті люди, які роблять відео, і ті люди, які коментують. Я сподіваюся, що ваш коментар доторкнувся багатьох людей. Так само відчувають більшість людей у світі. Ви вже зробили важливу річ тим, що залишили свій коментар. Уявляєте відчуття якоїсь української людини, яка читатиме ваш коментар під звуки канонади? Можливо, це навіть її врятує. Коли я гуляю зі своїми собаками по вулицях в Каліфорнії, на кожному кварталі я бачу будинки з українськими прапорами. Нещодавно одна жінка, почувши російську мову, зупинилася і почала розмовляти з нами. Її сім'я з Москви, але вони створили благодійну організацію, щоб допомагати українцям. Вони збирають все, що можуть – їжу, одяг, ліки та гроші, завантажують всім цим повний літак і везуть це до кордону. Щось залишається для біженців, щось іде на лінію фронту. Я думаю, що вони не єдині росіяни, які роблять так багато, щоб допомогти Україні вижити. Я знаю, що це тяжко, але не треба впадати в депресію. Кожен з нас може стати частиною перемоги. Наступний коментар від Катерини Коротун. Оксана, дякую. Дивлюсь і просто насолоджуюся вашою роботою. Для мене це поки що дуже складно. Тим більше, що дивитися на вас я можу тільки на телефоні. Порадьте, з яких ваших відео краще почати початківцю. Катерина, дякую вам за ваш коментар. Мені дуже приємно, що вам подобаються мої відео. На моєму каналі багато різних відео. Нелегко спрямувати вас на якесь одне. Я гадаю, що кожне відео має щось, за що можна зацепитися початківцю. Найважливіше в акварелі – це зрозуміти її філософію, і тоді вона сама почне малювати за вас. Наступний коментар від людини, яка називає себе Just Watcher. Я не знаю справжнього ім'я. І останнім часом ви мені залишаєте так багато коментарів, і часто з гумором, що в мене вже таке почуття, що у нас з вами якісь комедійні взаємини. Я прочитаю коментар на старе відео.
У вашій суперечці про копіювання я на стороні вашої мами. Створювати щось своє – це спокуса всіх художників і блаженний той, хто вистояв перед нею. Мається на увазі спокусою. Вона отримує задоволення від процесу та результату. Це вже про мою маму. Роботи виглядають живими та художніми. Це і є справжнє мистецтво – бути собою, визнавати свою слабкість, а не бігти стрімголов за якимсь там результатами, які того не варті. Врешті-решт, живопис – це лише картини. Щось дрібне і незначне, щось для дозвілля і безцільних роздумів. Коротше кажучи, її позиція зрілої і мудрої людини, і картини у неї красиві, і це її картини, вона їх написала. Ось такий коментар. Ледве прочитала. Таке почуття, що це був уривок з Нечуя Левицького. Мені дуже приємно, що ви так похвалили мою маму. Вона дивиться всі мої відео і читає всі коментарі. Я впевнена, що їй сподобається ваш коментар. Я не хочу сказати, що я з вами не погоджуюся. Я погоджуюся. Але це філософська суперечка. Копіювати чужі картини чи намагатися створювати щось своє. Усьому є своє місце. Тут є одна проблема, яка виникає тоді, коли людина хоче продавати свої роботи, але при цьому копіює те, що знаходить у соціальних мережах. А ось цього якраз робити не можна. Через це закривають аккаунти в Etsy, в eBay та в усіх інших надійних компаніях. Я особисто знаю 2 таких людей, які намагалися продати свої роботи, та їхні аккаунти закрили назавжди без права користування цією сторінкою. Це була Etsy. А якщо на це подивитися з іншого боку, якщо людина думає про свої роботи як щось незначне та безцільне, то вона може робити все, що завгодно. Я переходжу на новий коментар. Його написала Еля. Мені 59 років. І цього року я почала малювати. Люблю акварель та ваш канал. Обіймаю вас та бажаю перемоги Україні. Мінськ, Білорусь. Дякую за ваш коментар, Еля. Особливо на це відео, де я малюю війну. Від нього відписалося багато людей. І мені особливо приємно, коли залишають коментарі саме на це відео. Я читаю коментарі у черзі їх поступу до мене. Наступний коментар написала Юлія. І це вже другий коментар. Красивий букет, атмосферний. І композиція не дурна. Особливо подобаються троянди на осі правий нижній кут, лівий верхній. Я вже знаю, де я б цю роботу зіпсувала і не один раз. Справа дійсно не в папері чи фарбах. У вас неймовірна легка техніка. Це найважче. У когось з започатковувавців детективного жанру є оповідання про сім'ю детективів. Один з чоловіків там художник. І батько сімейства на зауваження наймолодшого, що той художник малює гірше за нього, відповів десь так. Гарні художники все життя вчаться малювати так, ніби малювати не вміють. Тепер, коли я намагаюсь малювати сама, я зрозуміла глибокий сенс цього вислову. Я дякую за ваш коментар. Я розумію, що у вашому місті зараз немає зв'язку та проблеми з інтернетом. Я сподіваюся, що скоро все налагодиться, і ви зможете подивитися це відео та почути мою відповідь. У цій книжці було сказано прямо у точку. Я малюю з дитинства. І все життя борюся з прагненням до реалізму та точності в малюнку.
Ось нарешті останні пару років у мене стали виходити легкі акварелі. Це після 40 років роботи з акварелью. Але не треба думати, що обов'язково має пройти так багато часу. У мої молоді роки все було інше. Стилі, у яких ми навчалися, були інші, і доступність фарби та паперу були інші. Зараз молодь все це долає набагато швидше. Наступний коментар прийшов від Ірини. Ірина Сапсай. Дякую за таку ніжну роботу та підтримку. В перші місяці війни не могла ні малювати, ні дивитися відео з уроками. І хоча в Києві буває іще лунає сирена, і ти не знаєш, куди прилетить це щастя, починаєш потрошки повертатися до нормального життя. І ще раз дякую. Ірино, дякую за ваш коментар. Я навіть уявити не можу, що люди відчувають у цих обставинах. При цьому ще й примудряються займатися улюбленою справою. Ваш коментар важливий для мене та для всіх глядачів, які співчувають і підтримують Україну. Громадяни України – це найгероїчніший народ у світі. Я дуже сподіваюся, що зрештою все буде добре. Ще раз дякую за ваш такий теплий коментар. Наступний коментар написала Наталія Че. Оксано, дякуємо за українську мову. У дитинстві я часто її чула, але не все розуміла. Тепер хочу її слухати та слухати. Наталія, я бачила, що ви залишили декілька коментарів, і зараз гарна можливість подякувати вам за всі коментарі разом. Я теж здебільшого чула українську мову у дитинстві, тільки зараз почала нею серйозно займатися та зрозуміла, наскільки це красива мова. Найкращого вам та дякую за увагу. Окей, наступний коментар надійшов від Лариси Губанової. Лариса пише: в принципі, акварель схожа на чари, а пензлик – це чарівна паличка. Тому дія зачаровує і неможливо не додивитися до кінця. Як це гарно сказано. У мене такі ж думки та почуття щодо акварелі. Це просто якийсь чарівний процес. Ларисо, дякуємо за ваш коментар. А зараз наступний коментар. Його написала Тетяна Антошенкова. Міла, люба Оксаночка. Я часто думаю про вас і подумки пишу вам листи. Подумки тому, що YouTube – це не місце для листів. Дивлюся ваші відео роки 3 і дуже часто дивуюся тому, що ви думаєте і відчуваєте, як я. Може, я ідеалізую цей збіг, але все ж таки люблю вас як людину, як художника, як вчителя. Образотворчого хисту в мене немає, хоч я малюю, але є талант відчувати і розуміти живопис. Ваші відеоуроки – це безцінний дар. Низький уклон вам і дякуємо. Нехай у вас все буде добре. Тетяно, я довго думала про ваші коментарі. І той, який ви написали першим, і цей, який пішов за ним. Мені дуже приємно чути такі слова. Нам усім важлива підтримка. Добрі слова допомагають найкраще. Тетяно, я також думаю, що талант – це соціальний, суспільний конструктив. Суспільство навколо нас диктує нам, у кого який талант. Насправді, ми всі талановиті у всьому. Все питання полягає в тому, що треба за щось братися, щось робити, не здаватися. І з нашими спробами змінюватимемося ми та зміняться суспільство. Я приношу щирі слова подяки за ваш душевний коментар. Сподіваємося, що все буде добре. Йдемо далі. Наступний коментар. Його залишила Людмила Кожевнікова. Ви чарівна. Який гарний малюнок. Я навіть чую запах квітів.
Особливо пахне трояндочка знизу праворуч, як жива. На силу віриться, що вона намальована. Зараз у Києві більш-менш безпечно. Світить сонце. Але саме цієї хвилини гинуть люди. А скільки вже загинуло? Скільки людей залишилося без житла? Ваші відео і відволікають, щоб остаточно не впадати в паніку. Дуже дякую. Людмило, щиросердно вам дякую. Мені, звичайно ж, приємно, що я можу хоч чимось допомогти. Як би мені хотілося знайти правильні слова, які загоють усі наші рани. Як би мені хотілося знайти правильні слова, які знімуть чаклинство з цього сплящого царства. Я переходжу на наступний коментар. Ім'я написано англійськими літерами, і англійською мовою це читається як Девід Циба. Давіде, ви залишили мені багато коментарів за останні кілька днів. Звичайно ж, дякую вам за участь. Я зробила вибірку з того, що ви написали. Ви вже мене пробачте, але не все читаю. Окей, Давід, ваш коментар. Наприкінці відео ви сказали, що позитивні коментарі читати будете. У мене найпозитивніші, якщо що. Я заробляю гроші, роблячи роботи акварелью. Я не академічний художник, більше самобутний графік. Вчити українську мову не складно. Суржик допустимий, але недопустимі стилістичні мовні звороти характерні для російської мови. Почитати Лесю Українку українською – велике задоволення. Дуже рекомендую. Наша мова не така сексуальна, як польська, але дуже душевна, красива і смішна. Ви дуже гарно вивчаєте українську, непогано виходить. Наснаги та натхнення вам у цьому. До речі, я працюю акварелью, але вам не сподобається, мабуть, бо в мене не академічний стиль, але про війну роботи. І ще один Давидов фрагмент, який я обрала. Імперці-егоїсти не знають українську і страждають. Добре, щоб говорити потрібен час, але щоб розуміти потрібно небагато когнітивних здібностей. Я єврей, анархокомуніст з Києва. Немає у нас ніякого нацизму. От такий коментар. Я думаю, що ви нова людина на моєму каналі. І тому вважаєте, що мені подобається академічний стиль, а насправді все навпаки. У світі мистецтва цінується фантазія, вигадка, оригінальність, а академізм вважається ремеслом. Ремеслу можна навчити будь-яку людину, якщо на це витратити багато часу. А ось фантазії, і як зараз кажуть, креативу, навчити неможливо. Це має йти з душі людини. А що означає, що українська мова не така сексуальна, як польська, я не дуже розумію. Точніше сказати, зовсім не розумію. Українські народні пісні здебільшого про кохання. Я сподіваюся, що все залежить від того, хто і як з вами розмовляє. Ще, що привернуло мою увагу в цьому коментарі, те, що мені здалося, я підкреслюю, мені так здалося, що ви з гордістю написали, що ви єврей. Я хочу сказати, нарешті Україна дійшла до такого стану, коли єврей може сміливо і гордо сказати, що він єврей. Я сподіваюся, що закінчився той час, коли єврейська дитина соромилася сказати, що вона єврей. У моє дитинство було так само. Деякі мої друзі, діти з єврейських сімей, приховували, що вони були євреями. Тільки вже у дорослому віці я про це дізналася. Я була така наївна, що я не розуміла чому. Зараз я розумію, але це вже окрема розмова. Дякую вам, Давиде, що ви залишили так багато коментарів. Це допомагає розвитку мого каналу.
Наступний коментар від Ксенії Марії. Змогла додивитися дуже цікаве відео. Якесь диво з пензликом. Усе реально ожило. Дякую вам, Ксенія. Ви бачите, як часто люди вживають слово «диво» по відношенню до акварелі. Акварельна робота – це і є справжнє диво. Ще один коментар від Катерини Коротун. Доброго дня, Оксано. Знайшла вас буквально кілька днів тому і відірватися від ваших відео не можу. Спасибі вам велике. Ви промінь світла в наш страшенний час. З вами у мене все виходить, тому що від вас походить спокій, доброта, впевненість. Здоров'я вам. Катерино, дякую вам велике за ваш коментар. Все, що ви перерахували, спокій, доброта, впевненість, підживлюються саме такими коментарями, як ваш. Без ваших чудових коментарів не було б мого каналу і не було б моїх відео. Дуже ціню вашу увагу і вдячність. Хай вам щастить. Наступне питання по відео з перспективи від Мурада Османова. Скажіть, будь ласка, чи можу я навчитися малювати, якщо навчуся малювати квадрати в перспективі, і скільки часу у мене піде на це, якщо я звичайна середньостатистична людина без таланту і початківець? Чи може доросла людина навчитися малювати? Це дуже поширене запитання. Я думаю, що якщо ми будемо собі ставити такі запитання, а також думатимемо, чи є у нас талант для цього, чи ні, то ми ніколи не зліземо з дивана. Нам не потрібен жодний талант, щоб щось робити. Просто беріть олівець, аркуш паперу та починайте малювати. Якщо ви хочете навчитися малювати архітектуру, то вам треба навчитися малювати куби та сфери, а далі навчитися їх поєднувати один з одним. Принаймні, це дасть вам початок. Але все-таки головна ідея, яку я хочу донести, це те, що вам просто треба почати малювати. Як-небудь, так як вийде, хвилин по 20-30 щодня. І так усе життя. Уявляєте, як добре ви малюватиме через 5 років. Але взагалі тут немає межі. Вивчення живопису і малювання – це заняття на все життя. Залишається тільки побажати успіхів вам у вашому починанні. І останній коментар на сьогодні від Ірини Сорокіної. Дуже дякую вам, Оксано. Маю акварельні олівці, правда іншого виробника. Використовувала їх як звичайні кольорові. Чекаю від вас майстер-класу щодо прикладу використання цих олівців у живописі. Дякую. Ось так вийшла Ірина, що саме у цьому відео я вперше у своєму житті малюю роботу від початку до кінця акварельними олівцями. Звичайно ж, я користувалася раніше подібними олівцями, але тільки коли додавала якісь деталі. Це відео не майстер-клас, тому що я не коментувала свою роботу. Якщо ви вимкнете звук і просто звертатиме увагу на те, що відбувається на екрані, ви все зрозумієте. Я зроблю ще кілька відео з акварельними олівцями Inktense та зі звичайними акварельними олівцями компанії Derwent. Ну що ж, я вважаю досить коментарів на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що ви знайшли щось корисне в цих коментарях і в моїх відповідях. Що корисного знайшла для себе я? Це те, що ви всі героїчні та добрі люди, які готові підтримати іншу людину у скрутну хвилину. А також те, що самовираження у вигляді малювання – це добрий засіб подолати стрес для багатьох людей. І останнє, що мені спадає на думку, це те, що мені треба
прочитати якісь розповіді Лесі Українки. Чесно кажучи, я сама з себе дивуюся, тому що з часів початку війни я прочитала 3 книги українською і зараз дочитую 4. Зазвичай читання художньої літератури – це не те, що мені подобається. Переважно тому, що я читаю повільно, і це забирає час від малювання. Але оскільки я вирішила опанувати українську мову, то мені подітися нікуди. Доводиться читати. Я вибачаюсь у всіх глядачів, чиї коментарі не увійшли до цього відео. Я продовжуватиму цю рубрику, і рано чи пізно ви почуєте ваше ім'я у моєму відео. Продовжуйте залишати коментарі. На цих словах я з вами прощатимуся. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. До побачення і повертайтесь на мій канал. Па-па!